Здравствуйте. Сьогодні 5 января. Прийшли запчасті, тільки все приїхав, вже, мабуть, скільки? О, вже 10 минут 5-го. Вже почина темніть. Поставив я ось вже клапан новий. Відкрутив ось трубочку, та, що виходить з топливної, і йде на рампу. То вже, виходить, стартером ось Артем крутив, то вже чвакає. Значить, повинна, по ідеї, завестись. Зараз тоді збираємо колектор воздушний. Коротше, ну все якби ставимо. Що у нас тут? Ось, виходить, і цю виписав, бо в мене відламав, коротше, цей соплячок. Це, виходить, якийсь теж, як він називається? Коротше, якийсь на воздух. Блін, зараз вспомню. Не датчик, а клапан. Получається, клапан якийсь там на воздух. І це клапан, це вже старий. Коротше, він не робота. І ось отакі свічі накала виписав. Новенькі, зараз поставимо. Так що, думаю, повинно работати. Да, Артем? Буде работати? Каже, да. Так, ну все, ми работаємо, а ви... Наблюдайте. Да, конечно, удобства такі, що ё-моё, не дуже підлізеш. Кинувся колектор прикручувати. О, наш там внизу, так, короче, тут вам і не видно буде. Попитався так вставити болтики, як упав, блін, і витягнути нема як. Я вже тут і пінцетом. Він короткувати, якби якийсь довший. Ну, єлі-єлі витяг. Тепер ось отак примудрився. Так, ось болтик. Найшов старий. Цей, блін. Як він називається? Пластилін, короче, автопластилін. І тепер оце насаджую його туди. І чітко попадається. Зараз цей прикрутю, попідключаю трубочки, ставлю інтеркулер і попробуємо завести. Бо я ще навіть скобу не відкручував. Думаю, все що, щоб потім опять не прикручувати. Так, ну, крутимо далі. Фух, аж трохи підзадовбався. Скільки воно у нас время? Так, без 5-6. На дворі темно. Так, скрутили. Фу, ще поки не пробував. Там ніхрена ще не видно, блін. Все таке мілесеньке. Я фонарик одів. Не знаю, видно. Тобто, темно, як у негра в дупі. Так, інтеркулер прикрутив. Все вроді б то. Що, пробуємо? Ой, бля. Хай, може, це свічі накала трохи. 5 градусів показує. Так що, наверное, пробуємо. Йо-моё! Робота! Ура! Ура! Капець! Люблю я такі моменти. Що здесь ще тратиться? Люблю я такі моменти, коли крутиш-крутиш. І як кажуть,
воно потім оживає. Наверное, рецепт 45. А люди мені писали, яко ти хара туди поліз, це тобі не ЮМЗ, тобі що типа делать нечі. Надо тільки на СТО тягнути. Та ми ще так розсуждати, так давайте тоді ЮМЗа не будемо крутити, будемо і велик будемо, все на СТО будемо ганяти. Якось пробувати, то все одно треба коли. Це як моя, звісно, думка. А там кожен, звісно, сам рішає, як йому і що йому. Так, коротше, обійшлося все воно мені. Так, де ж вона? Бумажечка. Свечи накала. Три штуки. По 410 гривень одна. Клапан турбіни і клапан топлива. Ну, короче, обща сума 4270. А ну скажіть, пожалуйста, якби я її на СТО одігнав. Це само собою ті, що, мабуть, 4 тисячі. Те, що запчасті стоїть, скільки буде стоїть її зробити. А плюс її ще оттягнути треба було. І я думаю, що у нас зараз такі СТОшники по вухах побачать, що, як кажуть, не шара. По вухах проїдуть і здеруть по-людськи. Так що кожен сам рішає, крутить йому чи хай хтось за твої гроші другий круте. А я, як кажуть, буду крутити те, що я бачу, що я якби зможу, те я сам кручу. А те, що я не бачу, ну чи вірніше, знаю, що я туди якби страшно мені туди лізти. От, наприклад, цеп треба було поміняти. Мені трошки якби страшнувато. Ну а з іншої сторони, якось не світиш, горшки ліпили. Треба, я кажу, теж пробувати. Ну, чесно скажу, страшнувато. А тут що? Те, що я розібрав, попробував. Якщо б щось не вийшло, тоді б вже можна було б на СТО тягнути. Ще ось у задні стойки буду міняти. Ось вже одно розпечатав. І ці в багажнику. В багажнику. Не ці, що тут, а в багажнику. Теж міняв, бо ляду якби не держало. Так що, отакі діла. Всім спасибо за внимание. До свидання. Коментируйте.